наживо. Тема дня. У студії для вас працюють Інна Халип. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. І чи буде Запоріжжя із сезонними овочами та як запорізьким фермерам реалізовувати свою продукцію під час карантину? Про це сьогодні будемо говорити у нашій програмі. І от від 17 березня, хочу нагадати, у Запоріжжі посилені карантинні заходи. Усі міські ринки закриті. Таке рішення ухвалила комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій Запорізької міської ради. Через відеозв'язок у Фейсбуці нам сьогодні вдалося поспілкуватися із керівником компанії, що займається вирощуванням овочів у Кам'янсько-Дніпровському районі. Це Андрій Чорним. Будемо дивитися з ним інтерв'ю. Він нам розкаже, яка, власне, ситуація наразі у Кам'янсько-Дніпровському районі, де більшість приватних домогосподарств займаються вирощуванням овочів сезонних. І от Кам'янсько-Дніпровський район, він розташований у західній частині Запорізької області. За даними сайту районної ради Кам'янсько-Дніпровського, Кам'янсько-Дніпровський район відрізняється від інших районів своїми природними умовами, чудовими родючими землями. Найбільшим природним багатством району є унікальне поєднання ґрунтів з великим вмістом піску, помірним кліматом та близькістю підземних вод. Це в свою чергу дає можливість вирощувати ранні овочі і розвивати тепличне господарство. Овочі постачаються по всій території України, за її межами розсаду у теплицях цього року почали висаджувати з лютого. Адміністративний центр району місто Кам'янка-Дніпровська розташована за 134 кілометри від обласного центру міста Запоріжжя. На території району розташовано ще 17 населених пунктів, утворено 3 об'єднані територіальні громади: Кам'янська-Дніпровська міська громада та 2 сільські, Водянська громада та Благовіщенська. Проживає загалом майже 42 тисячі осіб. Через територію району проходить автодорога, яка з'єднує обласні центри Запоріжжя, Херсон, Одесу та Бердянськ. Та Бердянськ – це районне місто. От. І давайте послухаємо, що ж наразі відбувається у Кам'янсько-Дніпровському районі. Що на це відповів Андрій Чорний? Яка ситуація? На данный момент люди обеспокоены, в принципе, о реализации своих овощей, так как, в принципе, вся цепочка нарушена на данный момент. Насколько я понял, была паника в том, что наши торговые сети манипулируют ситуацией, завышают цены, что, в принципе, сокращает продажи нашего продукта. Но здесь как бы их винить тоже смысла нет, потому что всем понятно, при тех условиях карантинных норм, которые сейчас требуют, сама по себе пропускная способность сетей упала. Поэтому покупательская способность так или иначе заторможена. И тот наплыв свежих овощей, который сейчас выходит на рынок, он не способен продаваться в полном объеме при той логистике, которая сейчас создана. На данный момент убирается активно редис свежий, огурец в полном объеме уже сейчас вступает в плодоношение. Через 2-3 недели помидор начинается, через 4 недели перец начинается, капуста свежая на рынке есть уже. Салаты люди еще с зимы не убрали, с салатами вообще проблема, все, что потребляется в свежем, максимально свежем виде, да, особенно сегменты ресторана, вообще сейчас очень трудно продвигаться. У нас є коментар Михайла Пригоди, голови Кам'янсько-Дніпровської районної ради, на ситуацію, яка склалася, от бачення місцевої влади, як можна допомогти приватним фермерам та власників домогосподарств реалізувати свою продукцію сезонну. На території Кам'янсько-Дніпровського району майже кожен мешканець вирощує якісні, а головне ранні, натуральні овочі. В нашому регіоні вже достиг редис та огірок. На сьогодні ми столкнулися з такою проблемою, як реалізація нашої готової овочевої продукції. Я звернувся до великих мереж супермаркетів,
таких як Ашан, Сільпо, Фора, закликом про співпрацю. Сьогодні можу сказати, що ми маємо велику кількість відгуків від середніх підприємців та мережі Сільпо, яка готова вже сьогодні закуповувати нашу продукцію для своїх супермаркетів. Також хотів би зазначити, що ми розробляємо IT-платформу, яка буде працювати онлайн, і ми будемо долучати туди не тільки наших товаровиробників, а всю нашу Україну для того, щоб вийти спільно з цієї ситуації, яка склалася в нашому регіоні. Та вважаю, що не тільки в нашому регіоні, а й по всій країні. Також закликаю наших підприємців, які вирощують свою продукцію, гуртуватися в невеличкі групи, щоб вони мали можливість здійснювати реалізацію своєї овочевої продукції великими партіями приблизно від 20 тонн. Так нам спільно буде легше знайти потенційного покупателя на нашу продукцію. Також хотів би звернутися до мешканців нашого району. Закликаю всіх зберігати спокій. Ми працюємо над тим, щоб спільно вирішити це питання в нашому регіоні. На часі зараз у нас, по-перше, це не допустити поширенню коронавірусу в нашому районі. По-друге, згуртувати населення, щоб не скупчувалися в місцях більше 10 чоловік та не порушували карантинні вимоги. Також хочеться зазначити, що зараз ми спільно з місцевою владою ведемо роботу над тим, щоб відпрацювати механізм і відкрити наш торгівельний майданчик і при цьому здійснювати всі карантинні заходи. Мешканців Кам'янсько-Дніпровського району, які продають овочі, закликають гуртуватися на онлайн-платформі. От ми намагалися зайти в одну з таких вайбер-груп. Вони є кілька груп у вайбері у них. У нас от потрібно реєструватися. Це закриті групи і продавати свою, реалізовувати продукцію через такі онлайн-платформи. І чи ефективно це? Давайте послухаємо думку Андрія Чорного. Я нагадаю, що сьогодні ми з ним спілкувалися через відеозв'язок у Фейсбуці. Це власник однієї з найбільших компаній у Кам'янсько-Дніпровському районі, яка займається вирощуванням овочів. Це Агрокоін. Давайте послухаємо його думку з приводу онлайн-платформ. Да, это сейчас формируется, и как бы активно люди уходят в сеть, в те же самые группы Viber, там, WhatsApp, Telegram, все уходят и, в принципе, торги делают там. Но это как бы не решает всей проблемы, да. На самом деле, как бы, да, одно дело продать здесь у нас в регионе этот продукт, другое дело продать, донести его до конечного потребителя. Мы знаем прекрасные города, на данный момент были недавно, мои друзья стримы скидывали из Киева, из Днепра, города пустые, людей нету, люди сидят дома и не выходят с квартир. Это правильно, так надо делать, чтобы избежать пандемии в Украине. Вот. Но получается, что теперь нам надо работать над тем, как этот продукт максимально донести к людям. Вот. Что сделала Америка в этой ситуации? Там очень развиты фермерские рынки. Они так как бы как называются рынки выходного дня. Вот. Если бы в Украине существовали такие рынки, они не проводятся каждый день, эти рынки. Они проводятся там один раз в неделю. И так по цепочке идут в разных регионах, в разные дни. Распределим таким образом, что фермер может каждый день реализовывать свою продукцию на новых рынках. Вот. На самом деле эти рынки очень легко, на этих рынках очень легко выдерживать санитарные карантинные нормы. И люди при
покупки продукта на самом деле находятся там в 1,5-2 метрах от продавца. При такой системе продажи продукт проходит меньше количество рук, чем продукт, который идет на супермаркеты, он больше требует трудовой силы и проходит до конечного потребителя через большее количество рук. Вот. При такой системе сокращается сама цепочка, и продукт более безопасен. Эта тема в Украине поднималась уже давно, такие рынки надо делать, это можно делать прямо сейчас, это не мешает никакой карантин, ничего. Это наоборот упорядочит доступ свежей продукции к конечному потребителю. На думку Андрія Чорного, ситуація, що склалася у районі, є небезпечною. Давайте послухаємо, чому його думку, чому, власне, виникає небезпека. Да, Кам'янка-Дніпровський район – це взагалі така от ситуація сложилась. Да? В Україні дуже розвивалось в останнє время приусадібне хазяйство, так можна його назвати. Вот. В чем плюс? Это мини-инертная система образования сельхозпроизводителей. Это маленькие производители. Они легче выживают в определенных условиях. Но сейчас нависла угроза, конечно, очень большая. Выживут, не выживут такие производители. В чем вся сложность? У нас очень большая пропасть между ритейлом и производителем такого формата. Почему? Мы когда производим здесь продукт, жители, происхождение одно, выращено на приусадебном участке. Вот. Налогоплательщиками как бы большинство таких людей не являются, они являются... особисто селянское господарство до 2 гектар, то есть это в законе все по закону возможно, все приемлемо, но когда мы продаем свой продукт, вот за наличные деньги на рынках, когда продажа шла, все нормально. Люди получали свои деньги, зарабатывали достаточно для того, чтобы как бы развивать этот бизнес. На данный момент в такой ситуации мы попали, что продукт на полке супермаркета от таких людей в полной законной форме попадать не может. Чем это связано? Человек, когда производит продукт, да, к примеру, он стоит на рынке 10 гривен. Когда трейдер закупает по 10 гривен у фермера продукт и выставляет там 12-15 гривен на прилавок, да, НДС считается со всей суммы, ту, которую мы сейчас, ну, выставляем изначально. Вот. Потому что нету происхождения НДС. Здесь надо сейчас срочно вмешиваться государству и изменять законодательство нашей страны и позволять мелким фермерам легально продавать на большие сети свой продукт. Вот. На данный момент такого пути нет, поэтому такого формата производитель находится в зоне риска. И этот риск, ну, пока очень высок. І сьогодні з'явилося повідомлення на сайті Кам'янсько-Дніпровської міської ради про те, що їхній міський комунальний ринок буде працювати. Таке рішення ухвалила їхня комісія з техногенної безпеки та надзвичайної ситуації. І от, власне, дозволяється реалізовувати на міському ринку харчові продукти, засоби гігієни, ветеринарні препарати, корми, пестициди та агрохімікати, насіння і садівний матеріал за умови суворого дотримання відповідних санітарних та протиепідемічних заходів та забезпечення персоналу засобами індивідуального захисту. При цьому комунальне підприємство зобов'язане вживати вичерпних заходів щодо посиленої дезінфекції службових приміщень та територій ринку.
От, власне, необхідно забезпечити захист харчових продуктів харчовою плівкою, під час торгівлі на території ринку витримувати дистанцію один від одного та від відвідувача покупця не менше 1,5 метри, користуватися засобами індивідуального захисту, медичними масками, респіраторами, рукавичками, антисептиками. От, максимально перейти рекомендується на безготівковий розрахунок, посилити дезінфекційні заходи. От, і чи допоможе вирішити відкриття міського ринку ситуацію з реалізацією продукції овочевої у Кам'янсько-Дніпровському районі? Давайте подивимося думку Андрія Чорного. Нагадаю, сьогодні ми з ним спілкувалися за допомогою відеозв'язку у Фейсбуці. Це власник однієї з найбільших компаній у Кам'янсько-Дніпровському районі, яка займається вирощуванням сезонних овочів. Це не той ринок відкритий, це роздрібний ринок відкритий. Він ніяким образом не впливає на производителей нашого регіону. Також на території Кам'янсько-Дніпровського району у Водянській об'єднаній територіальній громаді працював завжди вже протягом багатьох років гуртовий ринок у селі Водяне. Наразі він є закритим. Власне, туди власники домогосподарств, ті, хто бажали продати свої овочі, там реалізували свою продукцію. От, і зараз є, ну, розглядається така думка, що, можливо, його також відкриють. Ми намагалися протягом дня зв'язатися з Сергієм Єрмаковим, головою об'єднаної територіальної громади Водянської. Він сказав, що зараз це питання ще вирішується, і поки що він не готовий нам надавати якісь коментарі, але пообіцяв, якщо буде інформація, згодом обов'язково прокоментувати, чи запрацює цей ринок. І давайте послухаємо думку Андрія Чорного, чи вирішить це також проблему з реалізацією сезонних овочів, відкриття гуртового ринку у Водяному? Ні, він зимою ніколи не працює. Працює він приблизно там 20-х чисел відкривається, ну, в цьому році він не відкривається. Зараз він закритий, да. Но ви розумієте, що как бы не совсем суть в этом рынке. Суть в том, как доставить этот продукт конечному потребителю при полной разрушенной цепочке розничной торговли. Мы все прекрасно знаем, что делается в Киеве. В Киеве все рынки закрыты. Доступа этой продукции, которая продавалась у нас на рынке, доступа к конечному продавцу практически нет. Люди находят лазейки как-то через какие-то склады где-то в городах. То есть, ну, у нас вся проблематика на данный момент заключается в том, где продавать в городе. Не здесь продать. Здесь такое, мы можем как-то перебиться там в таких жестких условиях. Ситуация нормализуется, мы это все восстановим. И рынки, и все остальное. А на данный момент больше нас беспокоит, где будет наш продукт продаваться в городах. При нынешней ситуации, я смотрю, если неделю назад в АТБ стояли очередя, на данный момент, на сегодняшний день, там очередей нету, людей нету даже в супермаркетах в открытых. Вот здесь основная проблема стоит, что мы можем столкнуться с тем, что люди, в принципе, законсервируются, будут сидеть по домам и покупать только совсем необходимые продукты, долго хранящиеся. А наш свежий продукт находится в зоне риска. Практически по всей Украине поставлялись овощи практически во все ритейлы страны, там разными способами, как там это все происходило, то отдельная тема разговора. Экспортировалась продукция, ну, не постоянно, это не постоянная основа, но когда у нас переизбыток формировался внутри нашей страны, мы экспортировали излишки нашей продукции, тогда, понятно, это стало выгодно. В прошлом году экспорта не было, потому что у нас заниженная валютная ставка была, вот, как бы не было. Но мы справлялись с внутренним ритейлом, с внутренним рынком. Все нас устраивало, все было хорошо. Ну, не сегодняшняя ситуация.
Хочу нагадати, що від 17 березня у Запоріжжі посилені карантинні заходи, всі ринки міські закриті. Таке рішення ухвалило під час засідання комісія з техногенної безпеки та надзвичайної ситуації Запорізької міської ради. От. І, власне, які є пропозиції, аби вирішити цю ситуацію, що потрібно зробити, аби все ж таки мешканці Кам'янсько-Дніпровського району, які спеціалізуються на вирощуванні ранніх овочів, змогли реалізувати свою продукцію, а Запоріжжя було і свіжими сезонними овочами навіть під час карантину. Давайте послухаємо думку Андрія Чорного. Да, это хотя бы открытие рынка выходного дня. Или сделать 2-3 рабочих дня на рынках в городах. При жестких санитарных, фитосанитарных условиях, карантинно-санитарных условиях. Разработать державы было бы неплохо алгоритм безпеки попадания нашего продукта, потому что, ну, так как мы понимаем, да, каждый понимает, как надо себя вести в этих условиях, каждый понимает сам, как хочет. Вот, ну, вот кто-то там брызгает антисептиками, кто-то там посыпает хлорками дороги, кто-то делает что угодно, пытается самостоятельно как-то уберечься от распространения. Хотелось бы получить от государства конкретный алгоритм, только не за бюрократизированный, а простой хотя бы формуляр, который нам объяснит каждому, какие мы меры должны придерживать для того, чтобы наш продукт попадал максимально безопасен конечному потребителю. Это первый шаг, что должно сделать государство. Второй шаг – это открытие рынков, пускай они не будут не на постоянной основе работать, пускай это будет не полностью загруженный рынок, как он практически бывает в обычное время. И опять же прописать полный перечень выдерживания всех карантинно-санитарных условий. Я думаю, это на данный момент хотя бы даст возможность при таких условиях фермеру самому выбирать, куда продавать эти продукты. Потому что на данный момент мы созданы такие условия, что в принципе скоро будут диктовать, мы берем, не берем и по какой цене. Но раньше арбитром выступала розничная торговля между сетями и между розницей. Был такой баланс ценовой, на данный момент этого баланса нет. Следующий шаг – это максимально контролировать ход импортного продукта, который на данный момент есть внутри страны. Если этого сейчас не делать, мы можем угробить целую отрасль. А вы понимаете, восстановить ее потом будет очень сложно. Поэтому как бы хотелось обратить внимание, максимальный контроль над тем, кто сюда въезжает, в нашу страну. І чи зможуть, наприклад, реалізовувати свою продукцію, овочі сезонні запорізькі фермери через супермаркети, чи легко до них потрапити, наприклад, через, ну якщо напряму вони не можуть потрапити, так от за словами Андрія Чорного, чи можуть вони це здійснити через, наприклад, фірму-постачальника? От давайте послухаємо його думку. На самом деле есть легальная цепочка, она есть, но она получается дорогая. Ну так, к примеру, я вам скажу, допустим, если закупить у маленького производителя здесь продукт и отправить его на ритейл, то бишь на сети, да, наценка должна быть не менее 30% от закупочной цены здесь. Это на самом деле очень огромная сумма. Это не от наценки 30%, а от той суммы, которую мы закупаем здесь, и по которой отпускает маленький фермер, надо наценку делать минимум 30%. Сюда входит 20% НДС, подоходный налог и так далее, там транспортные расходы и все остальное. Получается очень высокая наценка из-за реально из-за
пропасти, налоговые пропасти между маленьким производителем и уже ритейлом. Ну і от, власне, як люди намагалися вийти з цієї ситуації, що склалося, коли ринки не працюють через карантинні заходи у Запоріжжі, так, аби потрапити і не тільки в Запоріжжі, по Україні. От, що робили? Виходили на трасу у своєму районі і намагалися продати, реалізувати продукцію. От, що з цього вийшло? Давайте послухаємо Андрія Чорного. Можна так реалізувати. Никто этому не запрещает, в принципе, да, вывозят, но запрещается плотное скопление. Если это размеренно, люди стоят на каких-то определенных расстояниях друг от друга, никто еще этого не запрещает. Был момент, когда только ввели этот карантин, когда были непонятки, были жесткие меры от армии, даже армию сюда заводили для того, чтобы рассредоточить рынок у нас на выезде из нашего района. Это было, сейчас такой проблемы нет, все реально поняли, что и перегибать с этим нельзя, и в принципе и народ, сам производители прекрасно понимают эту всю проблему с короной, и очень сознательно к этому относятся, не пренебрегают никакими методами обезопаситься от этого всего, ну и понятно, придерживаются дистанции друг от друга. Для тих, хто не спочатку приєднався до перегляду нашої програми, хочу нагадати, що ми давали коментар Михайла Пригоди, голови Кам'янсько-Дніпровської районної ради, де він зазначав, що буде звертатися до голови обласної державної адміністрації Віталія Туренка, аби все ж таки вирішити питання з реалізацією сезонних овочів у Запоріжжі, і не тільки у Запоріжжі, тому що вже весна, і у приватних домогосподарствах, у запорізьких фермерах з'явилися овочі, які потрібно десь реалізовувати, а ринки не працюють. Тобто ми сьогодні дуже вдячні за те, що під час відеозв'язку у Фейсбуці нам вдалося поспілкуватися із Андрієм Чорним, власником однієї з найбільших компаній у Кам'янсько-Дніпровському районі з вирощування овочів. Він з нами поділився ситуацією, яка склалася, і своє бачення, як можна допомогти запорізьким овочеводам. Суспільне Запоріжжя буде надалі стежити за ситуацією в регіоні. Тож залишайтеся із Суспільним. На все добре, залишайтеся здоровими.